Сильніші разом. Гасло передвиборчої кампанії Гілларі Клінтон, яка весь час закликає Америку об'єднатися заради кращого майбутнього. Водночас вона прагне встановити нову віху в історії країни, ставши першою жінкою на чолі Білого дому. Клінтон виступає за реформу міграційної системи. Це добра новина для 11 мільйонів нелегальних мігрантів у США. Вона пообіцяла представити своє бачення шляху до повного і рівноправного громадянства у перші 100 днів свого президентства. Клінтон має значний досвід у зовнішній політиці. Її вважають справжньою акулою у цій сфері. Прохолодні відносини Вашингтона з Москвою навряд потеплішають за правління Клінтон. Вона вже звинуватила Росію у втручанні у виборчий процес. А ще Клінтон має намір зміцнити союзників США по НАТО, аби тримати Росію в узді. Клінтон виключає застосування наземних сил у Сирії для боротьби з терором Ісламської держави. Разом з тим вона виступає за створення закритої повітряної зони, а це може спровокувати безпосередній конфлікт між США та Росією. Глобальна торгівля – ще одна галузь, у якій Клінтон може взяти геть інший курс, ніж адміністрація Обами. Приміром, вона виступає проти транстихоокеанського партнерства у його нинішній формі. Щоправда, в такому разі Клінтон матиме клопіт зі своїми банкірами з Уолл-стріт. Для Клінтон кліматичні зміни – нагальна загроза, яку необхідно усувати вже тепер. Вона представила 10-річний план скорочення викидів вуглекислого газу та перетворення США на найбільшого виробника чистої енергії у світі. Гілларі Клінтон завжди була політкинею, яка віддає перевагу поступовому розвитку, а не радикальним змінам. Безперечно, вона багато в чому продовжуватиме політику свого попередника. Утім, є певні галузі, в яких вона хотіла б залишити власний слід у ролі президентки.